У неділю 28 жовтня відбулися вибори депутатів до Верховної Ради України. Це був знаковий день, адже він визначає наше майбутнє на декілька років наперед. Інформація про результати голосування продовжує надходити. Відповідно до даних ЦВК, першість за партією регіонів – майже 36%. Друге місце – «Батьківщина» – майже 22%. Третє місце за комуністами – більше 15%. На четвертому «Удар» з 13% замикає п'ятірку лідерів «Свобода» – 8%. Дані про активність виборців такі. У 47-му окрузі проголосувало понад 58% виборців, у 46-му – понад 62%, у 48-му – понад 51%. У нашому 47-му виборчому окрузі Слов'янськ, Святогірськ, Миколаївка, Слов'янські та Олександрівські райони під час виборів проводилися неофіційні статистичні дослідження – екзит-поли. Їх здійснювали дві відомі організації. Відповідно до даних компанії GFK, за партію регіонів віддали свої голоси більше 76% виборців, за комуністів – майже 10%, за партію «Удар» – понад 4,5%, за «Батьківщину» – понад 4%, за «Свободи» – більше 1%. Щодо кандидатів, то за Олексія Азарова більше 79% виборців, за Анатолія Хмельового – майже 7%, за Олега Зонтова – майже 5%, за Вадима Бондарєва – 4%, за Дмитра Козацького – понад 3,5%. Компанія CST «Соціополіс» подає такі дані екзит-полу. За партію регіонів віддали свої голоси більше 70% виборців, за комуністів – понад 13%, за партію «Удар» – майже 6%, за «Батьківщину» – понад 4%, за «Свободу» – майже 2%. Щодо кандидатів, то за Олексія Азарова більше 75% виборців. Дорогі друзі, избиратели, 28 октября состоялись выборы в Верховную Раду Украины. Еще рано говорить об окончательных результатах, но я уже могу считать себя победителем. Потому что десятки тысяч жителей Славянска, Славянского и Александровского районов отдали свои голоса за меня, как кандидата в народные депутаты Украины. Поверили в мои дела, в мою программу. Для меня это огромная честь. Я искренне благодарен вам за ваш выбор. Предвыборная работа в округе научила меня многому. Прежде всего, смотреть на политику и экономику с позиции обычных людей нашего региона. В этом ключе я и буду строить свою работу в Верховной Раде. Сегодня, как и в начале избирательной кампании, я обещаю прилагать все усилия для выполнения моей предвыборной программы. Буду помогать людям, буду работать в округе, буду привлекать всевозможные ресурсы. И, безусловно, я буду отчитываться перед избирателями. Общественная организация «Наш регион» станет платформой для важных социальных проектов. На ее основе будет реализована программа преобразования Славянска, Славянского и Александровского районов на ближайшие 5 лет. Наш регион заслуживает восхищения, любви, внимания. Предлагаю вместе заботиться о нем и его будущем. Надеюсь на вашу поддержку и впредь. Спасибо вам. З уваженням, ваш Олексій Азаров. Відповідно до офіційних даних, опрацювали більше 85% бюлетенів. Перше місце – партія регіонів. На другому – комуністи. Третє місце – Батьківщина. Щодо кандидатів-мажоритарників, на першому місці – Олексій Азаров від партії регіонів, на другому – комуніст Хмельовий. Якщо сказати о нарушеннях, то в общем-то, они, конечно, были зафиксированы. Те жалобы, которые поступили в окружную комиссию, мы своевременно рассмотрели. Но я думаю, что это те нарушения, которые на ход выборов не смогли бы повлиять.